Друзі, привіт! Це вже інше відео, але я все ще тут знаходжусь на фермі. І я все-таки вирішила спуститися сюди вниз. Дивіться, я зараз покручусь і покажу, де я була. А, і до речі, там їхав фермер на тракторі мені назустріч. Он, він везе такі ящики, бачите? Вони з яблуками. І виявляється, що усі яблука, які лежать на землі, він збирає. Зараз він, власне, цим і займається. Видно вам? Дивіться. Він збирає яблука, друзі. Ті, які опадають. Тобто кожне яблучко тут іде в хід. Кожне. Ось чому їх не можна збирати людям. Бачите, як збирає яблука? Він їх збирає зараз в відро, потім пересипле у той ящик і повезе туди на ферму, на переробку. От. Я коли спускалася, то він мені навіть дорогу дав, такий хороший чоловік. Тобто, дивіться, доріжка вузька тільки для трактору. Я зійшла в сторону на траву. Я бачу, що він теж з'їжджає в сторону. Тобто, об'їжджає, щоб... Знову ж таки, боже, як вони тут... часто літають. Значить, потім він зупинився, виліз з трактора, привіталися ми, тому він перший, я йому відповіла, тут ну, дуже-дуже прийнято, друзі, вітатися. Просто на дорозі, просто всі люди вітаються. От, і він, значить, привітався, взяв відро і пішов збирати яблука. А я трошки спустилася вниз і вирішила вам все-таки ще тут познімати. Так, тут люди пробіжку собі роблять. Я так розумію, що він тут збирав, де ось стоїть драбина. Бачите, отут. Але це не яблуня, друзі. Це не яблуня. Це просто драбина залишилася біля сливи. Все-таки він віз яблука у ящиках. Я зараз вийшла на таку от красиву панораму, на такий от вигляд. І отут, дивіться, яка доріжка, вона трохи є калюжі, тому що дощ йшов всю ніч. Але я вирішила ще тут вас прогуляти, бо тут я й сама не була, я тут вперше йду. Ми вже, я так розумію, цю ферму абсолютно обійшли, тому що вона залишилася у нас отам от десь. Тут от кукурузне поле. І цей фермер на тракторі об'їжджав свою ферму. І, бачите, зупиняється біля яблунь, де попадали яблука, він їх збирає. Геть усі, які навіть впали. Так, дивіться, ось такі схили тут скрізь, все росте на схилах і все будується на схилах. Але він такий молодець, цей фермер, я так розумію, що він же ж не один тут працює, я думаю, що в нього є якісь робітники, чи помічники, чи члени його сім'ї. Невже він сам обробляє таку величезну територію? Це ж скільки всього треба посадити, посіяти. Дивіться, тут же ж є кукуруза, там далі є кабачки, картопля, фасоля. Ну, все росте. Тут ось фермер скошує траву. І якийсь кущ був, він його теж скосив. От, люди як бігали, так і бігають. Спортивний біг. Дивіться, тут також така красива панорама. Це також Волоський горіх. І я хочу знову ж таки підійти ось до цього будинку, який я вам показувала, по-моєму, тільки у фото минулого разу, тобто влітку. І показувала, ну, таке в мене було фото, коли, якщо пам'ятаєте, йшов чоловік із собакою, ось тут якраз у цьому місці. Отам от він йшов по доріжці. Чоловік був старенький, собака його теж старенька. От, далі
Оцей ось тут, бачите, будинок геть-геть старенький, аж почорнів, дерев'яний такий, бачите? Ну, не тільки дерев'яний, ось з цієї сторони така прибудова дерев'яна. Дивіться, який дах черепичний, геть почорнівший, був колись коричневий. От. І отут така от троянда старенька. І я тоді те фото підписала двоє старих. От. Чоловік і собака, будинок і троянда. Завжди поруч підтримують одне одного. І вона знову видала ще одну квіточку. І кожного разу, коли я приходжу сюди, то цвіте тільки одна квіточка на всьому кущі. Дивіться. Бачите, ось такий старенький-старенький кущ. Він уже аж позеленів. Бачите? Дивіться, від старості. Це так красиво. Дивіться, кущ старий, але продовжує жити. Бачите, кожного разу видає по квіточці. Життя продовжується. Так і в житті завжди. Старенькі люди відходять, помирають, але завжди залишаються з нами у серці, в нашій пам'яті. На зміну їм приходять молоді люди, нові люди, народжуються внуки, внучки. І життя таким чином має такий цикл і продовжується. Ну що ж, друзі. Я, мабуть, тут і закінчу своє це відео. Зараз хочу підійти сюди і з виглядом на цей краєвид хочу закінчити. Ой, який старенький чоловік біг, а який він спортивний. Друзі, ви помітили, що він абсолютно не молодий? І мені здається, що він навіть старше мене. Який він молодець, тримає таку форму. Дивіться, ось так от ще наостанок тут покручусь біля цього будинка. Так він мені сподобався, друзі. Ось такий он. Бачите, високий такий дах у нього. Так, і ось тут також водичка тече. Вода тече, все змінюється, вона весь час оновлюється, бачите? Так і в світі теж, все тече, все змінюється, і в нашій Україні також все зміниться, і обов'язково тільки на краще. Я вірю в це. І ви також вірте, друзі. Віри вам, сил, оптимізму. Я вас всіх обіймаю і до нових зустрічей.